пастух всю тару зібрав і в місто її відігнав. Провів він овець по перрону і просить зайти до вагону. Звернувся до них, наче тато, «Welcome до м'ясокомбінату!» Всі йдуть до вагону із залу вокзалу, і тільки одна овечка сказала ла-ла-ла. «Та ну його нахер! Та ну його нахер! Та ну його нахер! Їдь туди сам!» «Сам туди їдь нахер!» Ой.